Я тільки пару років як узнав, що моя мама, вона в Глиняній печері жила до 57-го року, до 12 років. Просто холм такий, дирка, і от там нічого не було. До 12 років вона з цієї дири виходила і на навчання ходила. От я мимо цього холма потім ходив, я навіть, що там жити можна. Там шкіл не було, дитсадків національних, ні газет, ні журналів, нічого не було такого. А якщо було, то було таке з комуністичними тільки лозунгами і таке. І потім нас не брали на роботу юристами, слідувателями, суддями. Такий елемент недовіри, ксенофобії. Це геноцид. Геноцид і наслідки я на себе відчуваю, і мої діти. Тому що нас превратили в таких людей іншого сорту, другого, третього.